Сьогодні ми розглядали два підприємства про можливість надання пільг з оподаткування. Це підприємство спілки онкоінвалідів «Журавушка» і товариства «Сліпих». І ми прийняли відповідне рішення. Згідно чинного законодавства, підприємство, яке має менш ніж 8400 розмірів мінімального доходу, валового доходу за минулий рік, приймається рішення на місці обласної державної адміністрації. Підприємство, яке має більше доходу валового, ніж 8400 розмірів мінімальної заробітної плати, ми рекомендуємо Міністерству соціальної політики.